Злочин без покарання. Вже майже два роки в Житомирі не можуть ухвалити вирок у справі про жорстоке вбивство охоронця. Чоловіка забили до смерті під час пограбування. В справі троє підозрюваних. Було понад два десятки слухань та засідання щоразу переносять. Дружина загиблого переконана, суд затягує справу. Це мій чоловік. Коли він загинув, було 62 роки, коли його вбили. Пані Валентина згадує все крізь сльози. Того дня їй повідомили, чоловік в реанімації, мовляв, побили. Та виявилося страшніше. Я поняла, що це не просто побили, це щось дуже жорстоке. Я підійшла до каталки, я підняла куртку, я взяла її отак, а вона, я її підняти не можу, навіть мокра. Я її так повертаю, дивлюсь, у мене руки в крові. Валерій Зоров працював охоронцем на підприємстві з обробки граніту. Тут його знайшли. І він оце в цій калюжі крові тут лежав. Ноги були зв'язані, там і по голові ходили, голова була розбита. На підприємстві вкрали сейфи з грішми. За тиждень затримали трьох молодиків – місцевих. Це виявилися синочки заможних батьків. Далі розслідування. У квітні 2016-го справу передають до райсуду Житомира. Понад два десятки засідань. Половина з них закриваються, ледь розпочавшись. Найкоротше триває 2 хвилини. Причини щоразу нові. Неодноразова неявка свідків, а також зміна захисників у обвинувачених. І найабсурдніше. Прошу судове засідання перенести на іншу дату у зв'язку з тим, що у мене сьогодні банний день. Оце вони втрьох пишуть оцю заяву. Тепер у справі ще й змінився головуючий суддя. Вийшов 5-річний термін повноважень. На наступному засіданні судова колегія буде в іншому складі. Це значить, що слухання можуть розпочати з нуля, а отже, нанівець попередня робота. У справі допитано всіх свідків сторони обвинувачення, допитано потерпілих, яких три в кримінальному провадженні. Також досліджено матеріали, які мають доказове значення, та допитано вже одного із обвинувачених. Жінка переконана, суд навмисне затягує справу, а слуги Феміди виправдовуються. Має місце факт великого навантаження суддів криміналістів наших, які розглядають кримінальні справи. В подальшому ця справа буде взята на контроль. Валентина Зорова наполягає, щоб розгляд справи продовжили, а не починали спочатку. У чинному законодавстві така можливість передбачена. Если же сам судья убежден, что он может продолжить рассмотрение дела с той точки, в которой он вошел в дело, если никто из сторон не настаивает на другом, слушание продолжается без повтора допроса свидетелей, без повтора старых следственных действий. Скільки ще жінці чекати справедливості – питання. Чи слухатимуть справу спочатку, вирішиться уже завтра на наступному засіданні. Усі троє підсудних наразі в СІЗО. Двом загрожує до 15 років за ґратами за розбій, одному світить довічне. Поліна Спасенко, Євген Пахольчук, новини, телеканал «Інтер».